сьогодні я вам скажу одне. На дворі вже давно має бути весна, а насправді весни нема. Тому сьогодні я хочу в цьому відео позвати її. І щоб ви теж разом зі мною позвали. Тому що кінець березня, початок квітня, а я в шапці. Холодно, холодно. Тож давайте разом позвемо весну.